Вже у нас традиція є, зараз у нас наближаються новорічні свята, Різдво Христове. І практично за традицією ми відвідуємо даний заклад, притулок для неповнолітніх. І ці проблеми, які ми в минулому знали, які були, ми ці проблеми, думаю, що сьогодні то, що можемо, частково попробуємо їх вирішити. Тому ми сьогодні приїхали з певними подарунками для вирішення даних проблем. Ну, привезли сьогодні стиральну машинку, яку обіцяли, оскільки знали, що тут проблема, що вона не працює. І я думаю, що така от хоча б невеличка, але допомога буде доречною для наших діток, для того, щоб все-таки якось ми теж могли б допомогти їм, для того, щоб їхнє життя було трошки якось легше і мало якийсь певний сенс. Незалежно від того, які проблеми не були у нас в житті, про дітей ніколи не потрібно забувати. Тому що діти – це наше майбутнє, діти – це святе. І я думаю, що треба шукати можливості поряд з тими проблемами, які в нас є сьогодні, все-таки про дітей не забувати і їх відвідувати. Я не скажу, що у нас стало менше таких відвідувань. Ми не забуваємо і навпаки, будемо намагатися ще більше їх відвідувати і з ними спілкуватись, тому що, як ми бачимо, все залежить від нашого молодого покоління, їхньої свідомості, їхнього розуміння, що таки єдина Україна повинна бути незалежною, ну, квітучою. Наше прагнення стати європейською державою залежить від нашого молодого покоління, його бачення і його майбутнього. Притулок для дітей як установа сама має своє призначення підтримувати дітей в тих ситуаціях, коли це потрібно їм. Якщо розглядати кінець року, святкові дні, зокрема Свято Миколая, новорічні свята, які наближаються, це є період, який допомагає нам здійснити ті дитячі мрії, забезпечити їм приємний настрій, добру атмосферу в колективі. Саме через такі речі, які одержують діти від гостей з нагоди свят, можна сказати, що цього року їх було дуже багато, дуже чимало. І саме кожна зустріч із гостями дарувала дітям приємні хвилини радості і спілкування. Сьогоднішня зустріч із працівниками обласного управління внутрішніх справ є не виключенням, а навпаки є доповненням. І напередодні Нового року ще дарує приємні хвилини, хвилини радості, задоволені подарунками, добрими побажаннями, теплими словами, які сказані з вуст начальника обласного управління Петра Петровича, з нашого постійного гостя Валентина Мячеславовича. І якщо говорити сьогодні, безумовно, раді діти подарункам, а в тому числі я особисто задоволений тим, що сьогодні вагомий подарунок для нас зроблено – це пральна машинка, автомат, яка потрібна в нашій роботі. І з попереднього візиту Петра Петровича саме ним було із наших потреб визначено саме таку допомогу. Сьогодні, безумовно, хочеться дякувати за цей подарунок напередодні Нового року. Да, працівники міліції з Луцька до нас приїжджали, нам привезли дуже багато подарунків, співали дуже красиво, всім подобалось. От. Ми дуже вдячні, що, ну, так, що про нас ніхто не забуває, що всі приїжджають, нас поздравляють нас. Ну, нам подарували пральну машину і цукерки. Вони зробили нам концерт дуже чудовий, нам всім дуже подобалось. Да, приємно, що не забувають нас взагалі. От, що приїжджають, хоч хтось, нам це дуже, дуже приємно. Всі думають, що міліція, там її треба боятися. Ну і на мою думку, її взагалі треба. Вони наші друзі, і не треба до них навпаки хилитися до них. І ми, скажімо так, вони теж наші друзі, ми прив'язані один до одного. Тому що і вони люди, і ми люди.
Так, нам дуже сподобалося, те дуже гарно, по-перше, спів, те, що співали і діти, і дорослі, дуже гарно сподобалось. Ось, і взагалі вистави теж гарно дуже, і ігри дуже сподобалися. У мене мрія – це, ну, взагалі, я знаю, що цю мрію ніяк не здійснити, щоб в мене були батьки, щоб в мене взагалі була повноцінна сім'я. Ось, в мене більше ніяких мрій немає, крім цієї мрії. Там місце і самі знайдете, де бажаєте. Так, по цьому. У нього ніколи немає, так? Добре здоров'я, Віталій. Дай Боже здоров'я, дай Боже. То, щоб ми зняли. А це все і все попробував. Так, я забрала. Привозять вам подарунки. Це начальник обласного управління Петро Петрович, а це Валентин Мечиславович. Привітати вас з наступаючим Новим роком, з різдвяними святами, тому що я знаю, що зараз і казали, що ви були охайними. Ну, я думаю, що це такий маленький наш подарунок вам. Фрукти на підвищилися зараз, і гранати, і віра до чогось доброго. Тобто віра нашої православної християнської такої могутності. А тому це буде в спальнях якихось ваших, не знаю в яких. Виберемо разом з вами, добре? Тітки, там по 16, є по 17 років. Є маленькі 11. Таких малесеньких. Це нам нашу роботу. Менше ремонтів, менше грошей вкладати ремонт. І для того, щоб ми могли нормально працювати. Але я можу сказати, що сьогодні не тільки ви задоволені подарунками, а в якійсь мірі дякую за те, що то вагоме для нас. І приємно знову вас було бачити. Всього доброго вам нового року. Всі класно. Все добре. І підписати окрема ячейка. Це такого то прізвище. Значить, на вибутті він його забирає. Розумієте, в чому справа? Справа в тому, що якщо вже є дві на цьому, ще в принципі. Не то принципу подивитися, як буде працювати. Добрий день. Я вам скажу, цілий рік пройшов. Ось і діждались багатого вечора. А ти куди все, дочко, прихорошуєшся? Дерева обв'язувати. Помните, як ми вас з батьком вчили? Помнимо. Прийшовши рубати
Дякую.